Листи, малюнки, саморобки і побажання перемоги. Така міжнародна пошта миру прибула до Одеси від дітей з інших країн. Для нас у цей період це надзвичайно важливо, коментує цей рух доброї волі власниця одного з творчих просторів нашого міста, де саме зараз і експонуються ці рукотворні привіти. Ідея відкрити виставку не мілітарного, а саме дитячого бачення проблеми війни запропонували власниці галереї «Діалог» волонтери. Тут ми бачимо більше 80 малюнків, і ще я навіть нарахувала, скільки листів та листівок. Де виставки з'явились, коли я подивилася соцмережі, і мій друг із Польщі, який працює в Одесі, гід, який знайомить поляків із Одесою, з Одещиною, з Україною. Він зайнявся волонтерською діяльністю з початком війни і до Одеси привозив гуманітарні грузи. І з кожною посилкою, яку він відкривав, да, він бачив дитячі малюнки. Він їх фотографував, викладував у мережу, і там я їх побачила. Юля обратилась з просьбою, говорить, к нам много приходит рисунков в знак поддержки от дітей со всего мира, і хочеться це тепло, этот лучик показати. И как-то обратить внимание, что мы находимся с поддержкой не просто гуманитарной помощи, военной техникой, а что даже дети с языком рисунка с нами, чтобы нам немножко стало легче и светлее пройти этот тяжелый период в нашей стране. Така пошта від дітей з Грузії, Італії, Канади прибула в Одесу також у благодійний фонд «Безмежні можливості» та волонтерський рух «Одеса». Організатори виставки запевняють, за кілька днів вся ця пошта дістанеться адресатів.